800 доларів за встановлення факту інвалідності. Служба безпеки України спільно з прокуратурою та поліцією викрила на хабарництві лікаря однієї з поліклінік Харкова. Медпрацівник вимагала від хворої 800 доларів США за оформлення медичних документів для встановлення факту інвалідності. Правоохоронці затримали лікарку в її робочому кабінеті після того, як пройшла передача обумовленої суми грошей у гривневому еквіваленті. Відкрито кримінальне впровадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії. Медику світить від 5 до 10 років позбавлення волі. Дощі припиняться, натомість у першій столиці попрохолодніше, а весь перший місяць літа буде трохи теплішим за норму, прогнозують у Харківському гідрометцентрі. Сезон дощів вже цієї ночі повинен завершитись, розповідає завідувач відділу метеопрогнозів Євгенія Ляшенко. Окремі опади можливі лише цієї ночі. Той період неустойчивої погоди підходить до кінця. К нам приходит совершенно другая воздушная масса с севера, то есть это район Баренцева моря, прохладная. Но, скажем так, со всеми другими характеристиками более сухая, более устойчивая. А вже від завтра повітря стане більш свіжим. В день плюс 16-18. Ще більш не по-літньому прохолодними стануть ночі. Всього 6-11 градусів з позначкою плюс. 2-3 червня у день години буде плюс 16-21. Такий характер погоди збережеться до 4 червня. Потім повітря почне поступово прогріватись. До 19-24 градусів в день. До плюс 13 вночі. До речі, цей травень увійшов у історію метеоспостережень як найбільш мокрий за понад 70 років. За місяць випало 146 міліметрів. До цього рекорд був встановлений 1961 року, коли надощило на 137 міліметрів. У червні очікують набагато менше опадів – 65 міліметрів при середніх значеннях у 69 міліметрів. Щодо температури, то червень буде трохи теплішим, ніж зазвичай. Середня температура місяця складе плюс 20,5 градусів, при нормі – у плюс 19. Причому перша половина місяця буде неспекотною, а справжнє потеплішення слід очікувати десь за 2 тижні. Марс став ближчим. Побачити його можна неозброєним оком, якщо подивитись на небо у темну пору доби. Подібне зближення Землі і Червоної планети відбувається кожні 2 роки, розповідають у Харківському планетарії. Втім, цього разу Марс підійшов до нашої планети на найменшу за 11 років відстань – приблизно 50 мільйонів кілометрів. Зазвичай, каже астроном Володимир Кажанов, відстань між блакитною та червоною планетами у 4-5 разів більше. Зближення і віддалення 2 планет стають можливими через витягнуті орбіти небесних тіл, коли планети максимально віддалені, то вони розходяться у різні боки від Сонця. Нині ж Марс дуже яскравий. Його можна побачити без телескопа у вигляді яскравої жовто-червоної точки на вечірньому небі. Пізній вечір, коли темніє, на юго-востокі піднімається Марс, движеться над югом далі в течение ночі і уходить к юго-западу вже к рассвету. Приблизно о 23-й годині Марс можна вже добре розгледіти на небі. Спочатку заважати можуть хіба що дерева та будинки, якщо обрати низьку точку для спостереження. Цікаво, що разом з Марсом зараз на небі можна побачити ще 2 планети. Також жовта-червона, але менша точка поруч з червоною планетою – це Сатурн. Видно неозброєним оком і Юпітер. Юпитер, он виден, вот если найти большую медведицу, ее знают почти все, как ковш семизвездный, и ниже, если опустить взгляд, очень яркий Юпитер. А потом повернуться как бы немножко влево, и на юго-востоке поднимается Марс с Сатурном. Відрізнити планету від зірки на небі достатньо просто. Зірки, розповідає Володимир Кажанов, мерехтять, а планети світять рівним світлом. Зближення Марсу і Землі триватиме кілька тижнів, потім червона планета почне віддалятись від Землі. Такі спостереження за Марсом, за словами астронома, є цікавими для усіх, кому не байдуже ця тема, оскільки вони можуть побачити планету незброєним оком. А якщо подивляться у телескоп, то зможуть розгледіти і полярні шапки Марсу. Для науковців це також шанс поближче розгледіти та сфотографувати планету, яка ще має багато загадок. Тим більше, що зараз на цій планеті, за словами астронома, розпочалось глобальне потеплішання і спостерігається танення полярних шапок.